Івано-Франківські дороги справляють враження чогось жахливого та неприроднього. Щоправда, віднедавна деякі з них підлатали і, напевно, з цим доробком крокуємо в зиму. А весна знову оголить всі наші проблеми. І що найбільш несправедливо, гроші є, так стверджує міський голова. Тільки от казначейство ніяк не може вникнути в комунальні проблеми Івано-Франківська. Думки з приводу наших кореспондентів. Що не кажіть, а незручностей сотворило рідне місто його люблячим мешканцям чимало. Краса і гордість Прикарпаття в розритих вулицях. Якось було кинули клич «Здамо вулицю Шевченка до річниці Незалежності». Не вийшло ні за 8 місяців, ні за рік. Канули ті часи, коли п'ятирічки виконували за 4 роки. І як результат – нинішній стан станіславських доріг. Але і наша рідна влада не дуже дбала про них. Не було грошей, доріг також нормальних не було. Є гроші, знову дороги погані. Ми бюджет за 9 місяців виконали на 130%, але ми не можемо сьогодні цими коштами скористатися, тому що казначейство блокує проплати. Знаєте, загальнодержавний коррахунок не йде, але яка... Причому тут ми? Чому ми стали заручниками ситуації? Казначейство – штука цікава. Шикарна будівля в центрі Івано-Франківська, а кровних його ж грошей місто не повертає. Цікаво було би побачити розбиту вулицю Дністровську. Ну, хоча і недавно її трохи підлатали, і все ж таки. Тьфу-тьфу, скажете, хочеш, щоб і державні службовці залишилися без зарплат? Газди владні та комунальні також навчилися господарювати. В лапках, звичайно. Ну, не вдалося до Дня Незалежності відкрити вулицю Шевченка. Можливо, до 200-ліття від дня народження Кобзаря щось вийде, але навряд. Рання весна, земля замерзла. Я би встав Тарас і подивився, як на оновленій землі газдують ті, що кайдани порвали, скривився. Кінець вулиці Шевченка, там, де прилеглі до неї Червоного Хреста та Сабота, справжній автодром, наближений до екстриму. Люки всі відкриті. Дивно, що не вкрали. Натовп студентів ледь добирається на навчання по розбитих вулицях, і там справжнє автомобільне раллі. Хтось здогадався прикрити тут транспортний рух? Або заборонні знаки поставити? Можливо, штрафи і наповнили б міську казну, і гроші були б для ремонту доріг.